Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом, і поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зійшли Твого Святого Духа, що відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином, і Святим Духом. Благословенний будь і прославлений Боже на віки віків. Амінь. З другого послання апостола Павла до коринтян. Браття, знаємо, що коли земне наше житло на мет розпадеться, маємо будівлю Божу, будинок нерукотворний, вічний на небі. Тому в цьому і стогнемо, бажаючи надягнути поверх нього наше небесне житло, якщо будемо ще вдягнені, а не голі. Доки ми в цьому наметі стогнемо під тягарем, бо не хочемо роздягнутися, але вдягнутися, аби те, що в нас смертне, було проглинуте життям. Бог же, що створив нас, власне, для цього дав нам завдаток, духа. Увесь час, отже, ми повні відваги і знаємо, що поки живемо в тілі, відходимо від Господа, бо вірою ходимо, а не видінням. Ми сміливі і воліємо вийти з тіла, щоб жити з Господом. Тому й намагаємося з усіх сил йому подобатися, чи ми в тілі, чи поза тілом. Всім би нам треба з'явитися перед судом Христовим. Кожної суботи у літургії зустрічаємося на молитві благодарення і подяки Богові за дар життя святих мучеників, і сповідників, святих, а також наших рідних померлих. Цей день можемо сказати, що зупиняємося всі разом із церквою, щоб приглянутися і ще раз роздумувати про сенс нашого життя. Апостол Павло також не боїться говорити про ці теми. Говорить про воскресіння Христа, хоча ця тема дуже часто є в середовищі грецькому, геленістичному, є трохи незрозумілою і часом є висміюваний. Але для апостола Павла воскресіння Ісуса Христа стає наріжним каменем нового життя. Так само, як його пасхальне таїнство, страждання, смерті, воскресіння Христа є фундаментом для нового життя християнина. Сьогодні чуємо слова, в яких продовжує апостол Павло в цьому п'ятому розділі те, що розпочинає говорити в четвертому, коли говорить про те, що Бог із темряви кличе світло, Бог кличе все своїм життям. І навіть через смерть Ісуса Христа Господь кличе всіх нас до нового життя. І так як воскресив для апостола Павла, це і зрозуміло, що Ісус є первородним, тобто першим з-поміж усіма нами. І так як Бог воскресив Його, так само воскресить і кожного з нас. Але сьогодні апостол для спільноти у Коринті звертає увагу на інше, тобто на те, що є в нашому серці, як бажання. Уже хочемо бачити Господа, але ми ще ходимо в тілі. Хочемо Його бачити, тобто мати видіння, бачити Його, але наразі ходимо вірою. Віруємо, що Він є, віруємо, що Він нас покликав, віруємо, що Він нас супроводжує. І Бог дає також свої знамення і чуда цій нашій вірі, утверджує цю нашу віру. І далі каже апостол Павло, що знаємо, що коли наше земне житло, бо на початку також говорить в четвертому розділі, завершує тим, що ми занепадаємо, тобто це старіння людини, апостол Павло порівнює до будинку, який занепадає. На початку був побудований, був житлом, але потім занепадає, зовні занепадає, але каже, внутрішня людина день в день зростає. Тому часом, коли дивимося на святих старців і дивуємося, звідки в них ще береться стільки сили і відваги. Саме віра, ця зустріч з Господом додає відваги.
Знаємо, наприклад, святого Йоанна Павла ІІ. Бог, пригадує апостол Павло, хоча цей будинок занепадає, але ми вже виглядаємо цей будинок нерукотворний, той, котрий Христос обіцяв Євангелії своїм учням, Євангелії від Йоанна. Іду, щоб приготувати вам помешкання, бо в домі мого Отця є багато жидел для кожного. Але якщо б так не було, я йду приготувати. Він навіть там випереджує, щоб приготувати місце кожному з нас. Але далі апостол каже, хоча ми це знаємо, що там на нас чекає дім, будівля, в якій замешкаємо разом з Господом. Знає, але все рівно в цьому житті, він каже, стогнемо. Тобто переживаємо тягар, труднощі, бажаючи вже поверх цього нашого житла, яке розпадається, житла земного, надягнути це вічне. І каже, як так відбувається, апостол Павло? Тому що Бог дав нам завдаток Духа. Власне, це надягнути на себе духовне, вічне і нетлінне є присутністю Святого Духа в нас. Живемо тут, але виглядаємо вже вічність. Споглядаємо часом з сумом, як кажемо, те, що сили нам відходять, але радіємо, тому що кожний день це є приготування до зустрічі з Господом. І далі апостол Павло каже, ця сміливість, яка є в нас, сміливість, з якою крокуємо кожного дня, це є бажання жити з Господом вічно. Бо нам потрібно буде з'явитися перед Його обличчя, щоб, вдивляючись в Його очі, могли ми також відбули і наш суд з нашого життя і вчинків. Господи Ісусе, допоможи нам іти за Тобою і зціли нас, так як Ти зцілив сьогоднішньому Євангелію слугу сотника. Допоможи, щоб ми також, вдивляючись в гідне життя Твоїх дітей, святих, мучеників, тих, котрі нас попередили у вірі, наших рідних померлих, ті, котрі віддають життя зараз за нас, допоможи нам також ставатися гідними цієї жертви і жертвуватися для спасіння всіх. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.